кадри у червні минулого року стали своєрідним символом боротьби за владу на Рівненщині. Причому боротьби фактичної, силової. Судові перипетії з двоголів'ям у Рівненській обласній раді не обговорив хіба лінивий. Так само, як і компромісне прощання з посадою обох голів та обрання третього. Висновок комісії. Головою Рівненської обласної ради 7-го скликання визнано Драгончука Миколу Миколайовича. Та недовго музика грала, і вже у лютому сокира безвладдя знову зависла над Рівненщиною, а заніс її один з екс-голів облради Володимир Ковальчук, супроводивши довгим поясненням у соціальних мережах та світлиною поданого проєкту рішення про дострокове припинення повноважень Миколи Драганчука. Каже, претензій до новообраного назбиралося чимало. Перше – це екологія, роздерибанювання наших земель області під різноманітними соусами. Зайшло 1000 гектарів земель, вже ми втратили її, ми вже не повернемо. Тільки надасть дозвіл служба геології та надр, відразу вони там почнуть ставити свої забори і відразу, можливо, будемо мати нові проблеми. Селяни почнуть там битися і так далі на вилах, виносити тих людей, які взяли ті гектари. А ще, каже, при розподілі коштів врахували думку не всіх депутатів, навіть не всіх фракцій. Не обійшлося і без кадрових претензій. Пан Драганчук вносить тоді, перед день, як я проєкт рішення вніс, вносить про зміну відділу комунальної власності на реорганізацію, на управління. Тобто він хоче зняти неугодного йому начальника відділу комунальної власності Юрія Нілабовича на більш... ким він може, як кажуть, держати запаски і керувати ними, хоче поставити більш угодну людину. Сам же нинішній керівник ради запевняє, на нього тиснуть і навіть погрожують. Усе через кадри в апараті ради і через того ж ставленика радикалів Нілабовича. Почалися дзвінки до мене, які я би назвав і шантажем, від депутатів обласної ради Ковальчука Володимира і Лозової Оксани, які, ну, щонайменше разів 30 телефонували і пропонували мені зняти цей проєкт. В іншому разі була така пропозиція, якщо я не зніму, то мені буде висловлено поданий проєкт на моє звільнення. Каже, на це не погодився, та й звільняти нікого не планував. І з розподілом коштів переконує, усе чесно, справедливо і взагалі. Попереднику годі скаржитись. І звільнення не боїться. От проєкт на сайті ж розмістили. Але... відставка голови ради може бути здійснена тільки за вимогою третини депутатів всього складу ради. Тобто 22 підписи має бути від пана Ковальчука подано в обласну раду. Саме через те, що цих підписів просто немає і він їх не подав, це питання взагалі не буде виноситися на сесію обласної ради. Мовляв, буде 22 підписи, винесе на розгляд сесії. А поки звиняйте. Якось повелося у наших голів облради не хотіти ставити на голосування питання про своє звільнення. Бо ж, дивись, ще візьмуть депутати і проголосують. Що робити з відставкою Драганчука, ще не до кінця визначились і у фракціях облради. Звичайно, фракція готова підтримувати. І у нас не буває реєстрації рішень будь-ким членів фракції без обговорення це. Скажем так, бюро, засідання фракції, і це є спільне рішення. Голова обласної ради, так, зараз на сьогоднішній момент з фракції «Батьківщина», так. Ну як я можу підтримувати Ковальчука, який, вибачте, зараз від радикальної партії, яка, ну, просто-напросто, їх більших ворогів з «Батьківщина» немає. Решта ж обіцяє вирішити вже ближче до сесії. Мовляв, фракцію ще не обговорювали. Ми зможемо це вирішити виключно на засіданні фракції, які відбудуться ближче до сесії. Ну, моя особиста думка з приводу цього. Я підтримую Миколу Миколайовича. Я бачу, що зараз Рада працює конструктивно. Да, не можу говорити, в нас засідання фракції буде на наступному тижні. Тільки. Ми будемо обговорювати не тільки це питання, але й інші. Тоді як рішення прийме, то фракція, то таке й буде. Поки що до того, як висловиться фракція, що буде їй говорити, кожну думку потрібно послухати. На жаль, поки що сказати вам нічого не можу.
фракція не збиралася і фракція не змінювала рішення, того рішення, яке лежало в основі обрання Драганчука. І крім того, я бачу, що пан Драганчук працює сьогодні спокійно, тихо, не заангажовує роботу обласної ради. Така владна гойдалка прославила Рівненщину не менше Бурштину. От тільки позитиву від того ані для політиків, ані для області. Нуль. У нас немає сильної місцевої політичної еліти про те, що вона в якийсь момент там ввечері за пивом може вирішити про те, що ми хочемо так. От, приймуть рішення, а через день партія через свою вертикаль вплине якось на цих людей і вони знову ж таки приймуть інше рішення. А ще додає, як би там не говорили про мінімум політики у місцевих радах, виборча система побудована так, що партійна верхівка може практично маніпулювати представниками на місцях. Тому як ситуація розвиватиметься далі, залежить у тому числі і від Києва, переконують політологи. Буде залежати від того, наскільки голова буде влаштовувати блок Порошенка і особисто Гройсмана і самого Порошенка. Якщо він більш-менш буде керований маріонетковим політиком, то ніхто його знімати не буде, будуть швидше лише лякати. А якщо все-таки знімуть, то це буде ознака того, що Рівненщина, на жаль, не є тим регіоном, де дійсно є господарі, які дбають за власний регіон і дійсно дбають про те, щоб імідж нашого краю піднімався. Думаю, що в найближчій перспективі, на жаль, бурштинове питання буде засліплювати будь-які інші інтереси наших політиків і депутатів. І може, хай би собі ділили посади і впливи, навіть умовні, якби не задумані зміни у законодавстві і таке часто повторюване слово «децентралізація» і зникнення державних адміністрацій. Тобто у голови облради і повноважень, і можливостей, відповідно, буде куди більше. Фактично вся повнота влади по управлінню буде належати саме голові. У разі відсутності окремі повноваження будуть закріплені за керуючими справами або його, якщо називає закон, керівником служби. Відповідно, ми говоримо про те, що сьогодні обласна рада ще не має таких повноважень, але в подальшому вони будуть перенаступником саме владних повноважень в області. Тож боротьба за владу на Рівненщині може точитися ще жорстокіше і більш вигадливо. Та поки це у перспективі, доводиться лише чекати. Чи не збирається необхідна кількість підписів, аби питання винесли на розгляд сесії? Чи знайдуться голоси за висловлення недовіри? І чим все це відгукнеться області? І головне, 17 березня – дня, на який, власне, і скликали сесію обласної ради. Ірина Нечепорук, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Для програми «Детальний новинний огляд».